А, щоб ти голку туди засунула. А голки? Вічне світло має, звізду на небі запалив, щоб кожен, хто його шукає, у темряві вже не ходив. Так, в світі різні є дороги, до різних цілей люд ведуть. Я покажу то, що до Бога, зі мною Вифлеєм ходіть. Шановне панство, діточки малі, велике чудо сталося на землі. Нам Бог з'явився в яслах, не в теплі, на сіні, в стані, без ручних умов. Мав тільки материнську ласку та любов. Його вітали пастушки малі, і ми, царі з далекої землі, і ангели співали слава висоті. Тож і будьте ви, як три царі, дитятку в яслах принесіть поклін, як тільки вдарять у церковний дзвін. Не маєте що принести? Для цього ми до вас прийшли. Різдвяну казку хочемо розказати. Як можете в нас час царями стати? Три славнічі царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рождено Христа Бога правдиво. Але послухай, день цей незвичайний, сьогодні нам дитя народиться у стайні. Ага, на байки, мрії і дива у мене часу вже, на жаль, нема. Бо хворі, немічні, каліки всі потребують лікаря опіки. Але ж Різдво й Святвечір нам зорить, хіба не привітаєш ти Христа? Чи світло в вікнах церкви не мигтить для тебе, мов би для царів зоря? Теж порівняння, я й царі, у них були і золото, і миро. А в мене що? Чим привітаю князя миру? Ти все одно піди й вклонись цареві. Хай, та спершу честь віддам я кесареві. Його зоря, мов світло сходу, дорогу стелить нам до храму входу. Який там храм? Яка зоря? Про що ти? Я що, мудрець чи пастушок якийсь? У мене аж повуха є роботи. А ти до церкви йди і Богові вклонись. Святвечір, Боже, стільки праці! 12 страв приготувати. Доглянути дітей і чоловіка, прибрати в хаті. Хвилиночку, а в храмці ти? Чи не забула ти, що цар родився, і сьогодні він тебе, мов мудреців, колись зове? Мене, мов мудреців? Жахливий жарт. Я просто мама, а не цар Каспар. Які дари йому я принесу? Ти просто честь вітай царю Христу. Вифлеєм і нині новина, пречиста діва породила сина, ясла сповитий поміж
Бог все бачить з неба. Диявол теж не спить, йому не треба, невигідно йому, щоб іншого царем ми називали, щоб іншому ми почесті і славу віддавали. Гей, слуги, зараз же сюди. Не допустіть, щоб вони до церкви йшли. Убийте в кожнім серці ту надію, яку їм цар новий вселити вміє. Ти, сестро, хитрою же будь. Подумай, як заплутати їм путь. Хай гроші і легка нажива, у них коріння пустять, мов кропиву. Не хвилюйся, любий тату, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу, один одного, щоб били. Добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жили. Пане докторе, нам справу з вами вирішати треба. Я для вас зарібок маю, можеш сказати, просто з неба. Ви мені послугу щиру, я вам доляри в офіру. Честь купити, честь продати, можу вам в пригоді стати. Що ж, можливо, ти із неба, заробіток цей нам треба. Я працюю, тяжко жити, буде чим дітей гостити. І Христу царю в цей вечір буде чим накрити плечі. Бери-бери, хіба не треба? Це просто дар самого неба. Геть від нього, заробіточку такого, краще бідним паном стань, ніж багатим в пекло глянь. Неси Христу чеснот запас, та подаруємо свій час. Що ж, що маю, маю, а заробіток цей хай зачекає. Мені ще треба людям помагати, а між чортами в пеклі карти грати. Геть спроваджить дівку з хати, ми не будемо торгувати. Що? Жидівку виганяти? Мене в плечі напихати? Я піду у іншу хату і там буду торгувати. О, пані, я до вас маю справу. Діти в нас. Знаю, що не дуже вчаться, та нічого, вгомоняться. А тим часом на Різдво пропоную вам ось що. То гостинець не кидайте, краще вашим дітям дайте. І Христа дитя у хаті буде чим вам привітати. Бери-бери, хіба не заслужила, що дурнів стільки років вчила? Віддяж собі за труд і жертви. Не руш, на честі, плями вже не стерти. Такий дарунок для Христа немилий. Віддай йому свої таланти і сили. Ах, пані, хоч у святий вечір, ви не беріть собі гріха на плечі. Ото дурна! Такий шанс пропустила. Нехай тепер бідує. Вража сила. О, а я піду до іншої такої, що не відкине перспективи чарівної. Пані! Безробітня господиня, для тебе в мене пропозиції скриня. Як тільки дилером почнеш ти працювати, грошей безмірно будеш заробляти. І чоловіка, і дітей одягнеш. Щоправда, вдома менше ти будеш. Та то нічого, бо ж не пропадеш. Дари Христові принеси в палати, бо хто не має, той не може дати. А діти ще не підросли. І чоловік твоєї потребує теплоти. Заробиш ти і втопиш весь сім'ї човен. Їм треба мама, а не бізнесмен. Не гроші принеси Христові, а чисті душі у дітей, щоб до Різдва були готові. Пробачте, пане, на таку роботу у мене і так вже забагато є турботи. Я маю всю сім'ю до храму привезти, щоби поклін цареві всіх царів нести. Бісові діти, які безмозглі і тупі, чорти б вас взяли. Та тьфу ти, чорт, вони ж чорти самі, не вміли привернути до наживи. Та тепер оці нещасні істоти на небі заробили вже чесноти. І той малий готовий ласку дати, щоб ви могли до церкви завітати. Хто там по дорозі, де до Господи? Маріа, діва, Йосиф, Коло.
ясно. Я лікар тіл. Працюю безупинно, щоб немочі людські залікувати. Та навіть я повинна визнавати, що є межа, де я не можу помагати. Ти – цар і Бог, усе ти можеш дати. Дай сил мені, щоб всім в пригоді стати. І пробач, що у твої убогі палати тобі сьогодні я нічого не можу дати. Що каже жінка ця? Чи чуєш ти? Та каже, що не може нічого принести. І що просить? Гроші, розкоші, зарплату? Та ні, лиш силу людям помагати. За дар покори і світлою мету мій син дасть ласки повноту. Сьогодні ж зможе він гріхи посповідати, щоб добрим ділом в небі заробляти і по смерті вічно Бога споглядати. Ісусе милий, я хотіла щось принести тобі, та не зуміла. Не маю золота, ні ладану дарів, лише убогість. Скромну жертву вчителів. І ще я прошу поблагословити, щоб вміти юні душі берегти серед брехні, спокус, нечистоти. А що вона? Що просить? Може славу? Чи гарний одяг на нічну забаву? Та ні, я би сказав, що навпаки. Для учнів хоче ласку чистоти. Натомість віддає убогість і скромність. Все, що в неї є. Це дар неоціненний у наш час. Зате сподобиться Ісусових прикрас. Щаслива буде, Бог благословить і учнів розуму навчить. А ось моя родина, все, що маю я. А ще робота, хатня метушня. Але нічого не прошу для себе, лиш їх благослови із неба. А це ще що за дітвора? І мама їх, чого в царя блага? Та так, нічого, лиш за діток просить. Усе, що принесла її сім'я, а ще щоденні жертви і праця без кінця. Ця жертва мамина – то справжня нагорода, благословення для цілого роду. Мій син ці душі не покине в час біди, щоби на радість батьківщині та батькам росли. Ось так, шановне панство, дітвора, Бог просить всіх немов царів прийти і принести йому поклін. А що дарів багатих в нас нема, то не біда. Чесноти в дар йому несім. Покору, скромність, чесність, а взамін він дасть усе, що нам потрібно для душі, щоб разом з ним радіти на небі і на землі. Бетлеємі небес Марія пречиста, породила у вертепі нам Христа. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і ми всім на землі. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і ми всі на землі. Ми також Христу поклінці віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і ми всі на землі. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і ми всі на землі. Блаженна нині та оселя, в якій для Бога місце є. Родина в ній завжди весела, бо радість цю сам Бог дає. Він посилає сина свого, оце мале Боже дитя. І вже немає сили злого, лиш ласка Божа там бита. Може, й маленька тут хатина, та сам Син Божий десь сюди. Малім дитятку невмістимий, господарю, його прийми. В його очах надія неба, яке для нас він прихилив. І в цій надії жити треба, любити так, як він любив. Тож хай замешкає між вами, хай дасть вам мир і благодать. Його прославте ви піснями, хай коляди гучні дзвенять. Бог все рождає, хто ж го може знати? Ісус твої ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я сповіщаю всьому світу, відважтеся у путь іти. Шукайте Божого отвіту, шукайте вищої мети. Так, світ сміятиметься може, і різні труднощі прийдуть, але Господь вам допоможе. Не бійтеся, рушайте в путь. На вас дитя вже чекає, у ньому правдивий Бог укрись, а з неба ангели зсилають, для вас Син Божий народився. Христос рождається! Славімо Його! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царя вітають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Народився. Слава Богу.